Краматорське підприємство в умовах проведення АТО розвиває бізнес та ремонтує техніку військовим. У 2014 році крамтехцентр на окупованих нині територіях втратив 70% клієнтів. Зараз тут збільшується виробництво, а працівники освоюють світовий досвід ведення бізнесу. Який саме та як вдається триматися на плаву – дивіться далі у сюжеті. До початку війни на краматорському підприємстві «Крамтехцентр» працювали 120 людей. Займалися розробкою та виготовленням обладнання для промисловості. У 2014 році 70% клієнтів залишилися на окупованій території. Аби вижити, довелося шукати нових партнерів. Підприємства, які знаходились на неокупированной части Украины, ну, на материковой части Украины, они нас не воспринимали вообще как поставщиков. То есть мы находились, ну, в самом пекле событий, и где-то через год только они восприняли, что сюда ну, можно давать хоть какие-то, ну, такие заказы. Это был очень тяжелый путь по чтобы убедить, что Краматорск – это Украина, и что мы, скажем так, что мы украинцы, и что мы, и с нами работать не опасно. Сьогодні тут 150 працівників, з яких 20 – переселенці. Підприємство виготовляє продукцію для Західної України. Це обладнання для гірничої галузі, вагонної, тваринництва. Перед створенням із металу деталі моделюють інженери. В першу чергу ми створюємо 3D-моделі. Чтобы было видно органичность самой 3D-модели, работоспособность, чтобы наглядность было наглядно, все хорошо и видно. На основании этих 3D-моделей строятся чертежи, согласно ЕСКД, ГОСТов, разрабатываются чертежи, выдаются в цех. Именно конкретно в этой модели около порядка 7000 элементов. Это полностью прорисованы все болты, гайки, подшипники. Змоделювали на підприємстві і душові для військових. Також тут ремонтують їх габаритну пересувну техніку. Ми робили передвижні бані для наших захисників, які знаходяться прямо на передовій. Ну, тобто для того, щоб люди могли митися, військовослужбовці, ми зробили із контейнерів морських, ми зробили передвижные бани, в которых были автономная электрическая станция, в которой топились дровами котлы, которая сама спокойно могла подъехать к любому водоему и загрузить в себя 2,5 куба воды, выехать на передовую, и там ребята могли реально... Ну, то есть это очень важно, когда человек чистый, он комфортно себя чувствует. Сьогодні краматорське підприємство переймає і світовий досвід ведення бізнесу. Наприклад, у кризових менеджерів з Японії навчалися системі кайдзен. На примірі одного із підприємств вони нам розказали, як слід обустраювати кладові. Ну, в частності, коли річ йде про режучий інструмент. І кладовщик все время слідить, що їх має бути 20. Инструмент будет все время расходоваться, приходят работники, получают инструмент. Инструмент падает. Вот эта вот полосочка – это последний срок, за которую снабженцы успеют приобрести. То есть кладовщик держит на контроле, и она все время подает заявки об возмещении инструмента. То есть и так с каждой позицией режущего инструмента. То есть позиции падают, и их возмещают, падают, возмещают. Это называется система маркет. У Німеччини переймали досвід, як керувати персоналом. Надія Задорожня, Артем Степанов. Події в деталях.